З духами спочилих праведників, душі загиблих воїнів твоїх спас і упокой. У День захисників і захисниць України у Черкасах відбулося вшанування загиблих воїнів біля оновленої стели героїв. Портретів полеглих захисників стало більше. Вони пішли захищати неньку Україну і захищати нашу свободу. Пом'янути загиблих зібралися представники міської влади, духовенства, родини воїнів-захисників. Ви бачите, що скільки родин зійшлося, скільки батьків, скільки дружин, скільки сестер, скільки дітей. І завдяки цим героям наше місто дійсно є тиловим містом. Завдяки їхній мужності вони відстояли незалежність нашої країни. І хто його знає, чи була б наша країна, якби не ці хлопці, ціною власного життя на сході країни, на півночі країни, які зупинили ворога. Міський голова відзначає, кількість соціальних програм на підтримку родин загиблих військових у місті збільшується, але жодні гроші не відшкодують біль утрати. Алея героїв, почесні місця, де розміщені портрети наших героїв, тут, біля департаменту соціальної політики, який опікується якраз цими родинами. Там, на Алеї героїв і там, на пагорбі слави. Це лише дрібниці, що ми можемо зробити і як ми можемо згадати про пам'ять про тих людей, які втратили найцінніше, що є у людини – це життя. Військовий капелан отець Назарій надає моральну підтримку не лише військовим, але і їхнім близьким. Зауважує, хоронити рідну людину у розквіті сил дуже важко. Підтримку можна віднайти у вірі, родині чи дружньому колі. Дуже цінно, що людина може виговорити. І, звичайно, ці розмови, вони нелегкі. Люди в такому горі, вони звинувачують усіх навколо, але коли людина виговорилася, вона ці емоції проговорила, вона тоді вже може бути відкрита до якоїсь поради. І тоді вже можна дати людині пораду, знайти якусь розраду. Ветеранський простір відкрили у Черкасах. Він діятиме на першому поверсі міського департаменту соціальної політики. Це третій простір. В Черкасах діє вже два будинки ветеранів. Це перший Івана Подолінчука і другий – це Амброс Хаб. Вони були створені в попередні роки за підтримкою міського голови депутатського корпусу. На вимогу часу, звісно, дуже багато ветеранів, дуже багато потреб. Дуже потрібно вдосконалювати обслуговування, шукати нові підходи в обслуговуванні комунікації з ветеранами. Як пояснює заступниця міського голови Марина Гаркава, приміщення департаменту – місце для ветеранів знайоме і психологічно комфортне. Для них тут діють два столи обслуговування. Проєкт ветеранського простору – пілотний. Подальше спілкування дасть уявлення про актуальні потреби захисників. Це тренінги, це зустрічі з відомими людьми, ветеранами, це онлайн-комунікація, це обмін міжнародним досвідом. Це тестові фокус-групи для ветеранів, для членів родин, для дітей загиблих. Тобто це дуже різноманітна робота. Ми будемо вивчати попит. Ветеранський простір виконуватиме різні функції. Це і правова допомога, і сприяння соціальній адаптації. Забезпечити надання їм низку послуг, перетворитись на простір, в якому працює функціональна та ефективна команда. З іншого боку, стати просто дружнім осередком для можливості неформального спілкування, для підтримки. З ветеранами працюватимуть фахівці департаменту, а також будуть залучати спеціалістів з інших громадських та державних установ. Будуть проводити як індивідуальні консультації, так і групові заняття. Безоплатність, доступність, професіоналізм, стандартизовані послуги, впровадження принципу обов'язково рівний рівному, комплексність у розв'язанні проблем, також функціонування цього простору як комунікаційного майданчика. Використання принципу єдиного вікна для того, щоб всім ветеранам було зручно, не потрібно буде ходити в різні інстанції. Міський голова Черкас зауважив, у місті діє комплексна програма соціальної підтримки захисників. Ветерани та їхні родини отримують допомогу на оздоровлення, лікування, харчування дітей та їх навчання. Проробимо ревізію, щоб вони не дублювалися з державними програмами, щоб ми виключно робили свої, можливо, нові програми, які не будуть дублюватися. Відкриваємо зараз теж єдиний
спортивне вікно ветеранське. У ЦНАПів наші, де виключно будуть обслуговувати тільки ветерани. Ветерани кажуть, новостворений простір необхідний, адже все більше демобілізованих потребують різного роду підтримки. На сьогоднішній день багато ветеранів просто в цих бюрократичних моментах не зовсім орієнтуються. І саме ветеранський простір допоможе в цьому поетапно вирішити питання. Акцент повинен бути і в допомозі, і в спілкуванні, і об'єднуватися – це саме найголовніше в наші часи, тому що без об'єднання ми не прийдемо ні до жодної перемоги. Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал «Вікка».